20 жовтня підприємці Сміли другий день поспіль зібрались на мітинг під стінами виконавчого комітету Смілянської міськради. Днем раніше, після завершення міської комісії та ПТНС, вони сформували ініціативну групу, що одразу відбула до Черкас, аби зустрітися з членами вже обласної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Адже лише останні могли вплинути на пом'якшення умов роботи малого та середнього бізнесу в Смілі. В області нас зустріли. Нормально була комісія в складі 5 осіб, вислухали наші пропозиції і сказали, що вони не проти нам допомогти, але коли буде покращуватися епідситуація в нашому місті. Тоді вони хочуть почути нашу владу зверненням якимось і подати це все на комісію до Києва. Поки таких звернень не було. Зараз ми, підприємці, намагаємося достукатися до нашого міського голови, якщо його нема, то до виконуючого обов'язку, і звернутися ще раз до Черкас. Нас в Черкасах вислухали, зустріли, ніхто не відвертався від нас. Все було нормально, конструктивна розмова. І зараз ми йдемо далі. Дякую. Сергій Васильович, сьогодні ви зверталися з якими меседжами до підприємців? Що порадити, як діяти в такій ситуації? Ми просто пояснили людям ситуацію, яка на сьогоднішній день є. Тобто в Черкасах намалювали маршрутний шлях, по якому рухатись. Перше – це звернення від нашої міської влади до обласної комісії ТЕП та НС про те, щоб вони в разі умови послаблення карантину прийняли відповідне рішення, дозволили людям працювати. Тому ми зараз працюємо, щоб звернення було дійсно від міської ради, щоб в четвер на комісії ТЕП та НС обласній міська рада все-таки зачитала це звернення і звернулася до обласної комісії ТЕП та НС про послаблення умов карантину щодо діяльності цих підприємців, які зараз тут згуртувалися. Нині підприємці Сміли згуртовуються. У Viber створили спільні групи і домовились підтримувати один одного, у тому числі і на судових засіданнях. Проте жорсткі обмеження, серед яких і заборона на провадження підприємницької діяльності у визначених сферах, на сьогодні у Смілі не скасовані. Тож правоохоронці продовжують діяти в межах чинного законодавства, складаючи адмінпротоколи на тих, хто порушує заборони.